Параграф 11. Кримське ханство. Утворення Кримського ханства. Монгольська навала 1237-1241 років змінила хід розвитку Русі і позначилася на долі Криму. Як і землі Русі, півострів потрапив до складу Золотої Орди. Це була утворена монголами при причорноморських і приволзьких степах держава, яка у свою чергу входила до Великої монгольської імперії. У Криму утворився улус область Золотої Орди із центром у місті Солхат, сучасний старий Крим. Проте монголи контролювали лише степову частину півострова. У гірській частині Криму постало князівство Феодоро, яке оспадкувало традиції часів Візантійської імперії. Утворення великої монгольської імперії, яка простягалася від чорного моря до Тихого океану, виявилося сприятливим чинником для розвитку міжнародної торгівлі. Як наслідок, із XIII століття на території Криму почали активно селитися вірмени та італійці, Еноесті, що вели жваву торгівлю на півострові. На південному узбережжі півострова виникло чимало торговельних портів факторій, які захищали могутні фортеці. Найбільшою факторією стало місто Кафа, сучасна Феодосія. Тим часом монголи і підкорені ними племена половців, що змішалися з місцевим населенням, утворили кримськотатарський етнос, Із з кінця XIII століття в Криму все більшого поширення набула релігія іслам. Хоча тривалий час більшість населення сповідувала християнство. Початок 15 століття був важким часом міжособних війн у Золотій Орді, що призвело до її розпаду. Місцева впливова знать на чолі із хаджі гераєм скористалася нагодою для утворення в Криму незалежної держави. Цьому сприяли литовські князі. У 1449 році постало Кримське ханство. Устрій Кримського ханства та життя кримських татар. На чолі Кримського ханства стояв хан. Він правив за допомогою беїв князів, які очолювали роди та Темників, воєначальників, що керували військом, влада хана обмежувалася діяльністю Курултаю з її впливових родів у державі, які також входили до державної ради та дивану, де вирішувалися найважливіші справи в державі. Ще однією вагомою силою в суспільстві були морзи, найвпливовіші члени інших родів. Панівною релігією був іслам, а мусульманське духовенство очолював муфтій, який також чинив суд згідно із законами ісламу. У 1475 році турецький султан Мехмед ІІ розпочав загарбницькі погоди на Кримський півострів. Він здобув головні торгові міста генуестів, а князівство Феодоро знищив. Хан Менглі Герай у 1578 році визнав зверхність Османської імперії, і з того часу кримські хани були змушені брати участь у військових походах турецького султана. Проте деякі хани намагалися проводити самостійну політику. Це зумовило складні відносини кримських татар із сусідніми державами і народами, зокрема українцями. У 1783 році Кримське ханство було підкорене Російською імперією. Територія Кримського ханства була досить великою, крім півострова Крим до його складу, увійшли землі від гирла Дніпра аж до гирла Дону та від річки Кубань до Грузії. Столицею ханства спочатку було місто Кирк-Ор, а з 1532 року Бахчисарай. Владі хана, крім кримських татар, підкорялися також ногайські та єдисанські орди, які часто конфліктували з ханом. У господарській діяльності півострова провідна роль належала скотарству. Землеробство було добре розвинене лише в гірській частині Криму. Тут вирощували злакові та городні культури, були поширені садівництво та виноградарство. Важливим промислом був видобуток солі. Розвивалися ремесла, серед яких найпоширенішими були кувальство, зброярство, ткацтво, гончарство, а також ювелірна справа. Кримські татари були особисто вільними, однак сплачували податки морзам. Тут також проживало залежне християнське населення, яке колись було захоплене в полон. Вони мали обробляти ці землі і сплачувати податки. Через постійну участь у воєнних діях та промислах серед татар була поширена військова справа. Вони здійснювали спустошливі грабіжницькі напади на сусідні землі, забираючи населення та військовополонених у ясер – полон, а потім продавали їх на невільницьких ринках в Османській імперії. За 200 років у Ясир потрапило понад 5 мільйонів осіб. До нашого часу в Криму збереглося чимало пам'яток часів існування Кримського ханства. Найбільшою пам'яткою кримсько-татарського народу, що збереглася, є ханський палац у Бахчисараї. А він складається з комплексу споруд, які становлять єдиний архітектурний ансамбль. У травні 1944 року кримські татари пережили геноцид. За наказом радянського диктатора Сталіна їх було виселено з Криму. До кінця існування СРСР тим, хто вижив, було заборонено повертатися на батьківщину. Лише за часів розпаду СРСР і незалежності України кримські татари отримали змогу знову жити на рідних землях. Іслам одна з найпоширеніших світових релігій, що сформувалася в 7 столітті в Аравії. Прибічників ісламу називають мусульманами. Засновником ісламу є пророк Мухаммед Магомед 570 632. Він стверджував, що його відвідав ангел Гавріїл, який нібито відкрив йому слова Бога. Мусульмани називають свого Бога Аллах. Із цих откровень склали Коран, священну книгу всіх мусульман. Іслам навчає, що Коран є найвищим авторитетом та останнім откровенням Аллаха. Слово мусульманин означає той, хто підкоряється Аллаху. Життя мусульман засноване на п'яти основних принципах. Свідчення віри не існує іншого Бога, крім Аллаха, і Мухамед його пророк. Молитва щодня потрібно здійснювати п'ять молитов, Подаяння. треба подавати нужденним, оскільки все. Приходить від Аллаха. піст. Окрім звичайного посту, усі мусульмани мають поститися під час Рамадану, дев'ятий місяць ісламського календаря. Хадж, хоча б шість разів у житті слід здійснити паломництво в меку протягом 12-го місяця ісламського календаря. Хоча Коран є головною священною книгою, другим джерелом релігійної освіти мусульман вважають Суну. Вона була написана послідовниками Мухаммеда. У ній зібрані відомості про те, що він говорив, робив і чого навчав. Проте не всі мусульмани визнають цю книгу, тому їх поділяють на сунітів і шиїтів. Місце для молитви і богослужіння, молитовний дім у мусульман називається Мечеть. Поряд зазвичай зводять високі башти, мінарети, що закликають до молитви. Мандрівник, письменник і політичний діяч Османської імперії, Евлія Челебі про відвідування Криму Бахчисарай це швидким кроком воїна вісім тисяч кроків. Місто лежить по обидва боки долини, що простягнулася зі сходу на захід. Води річки, яка тече через середину міста для різних цілей вживають, вона приводить у рух численні млини. Великий палац налічує 4,5 тисячі приміщень, він вкритий черепицею із кам'яними стінами, і з мінаретами високими, мовки париси, схожий на фортецю. Чудовий палац цей, мов рай, із чотирьох його боків арайські сади. У цьому райському саду були посаджені, привезені з Анатолії, Центральна Туреччина, цибулини, з піканарда, саджанці, гвоздик із Трапезунда, місто на чорноморському збережжі Туреччини, нарциси і Стамбула, кулясті тюльпани, Мончелебі, Нідерландські тюльпани, Челебі Ходжа, різноманітні види анемонів, гіацинти, а також сотні тисяч інших квітів, удар надісланих. Той, хто заходить у цей сад, одразу зрозуміє, що опинився в одному з райських куточків. Навесні розпускаються тут квіти всіх дерев фруктових: сливи, яблуні, груші, черешні, вишні та інших. Від їх пахочів паморочиться в голові.